Єсипенко! Фрі Єсипенко! Свободу Владиславу Єсипенку. На Майдані Незалежності у Києві зібралися активісти, колишні бранці Кремля та небайдужі кияни, щоб висловити солідарність з незаконно арештованим журналістом Радіо Свобода. Хтось у футболках з портретом Владислава та хештегом «Фрі Єсипенко», інші з плакатами «Журналістика – не злочин». Дружина бранця Катерина згадує про тортури, які пережив її чоловік, і звернулася до президента України Володимира Зеленського із закликом звільнити Владислава із-за стінок окупантів. Мій чоловік та батько нашої 6-річної донечки Стефанії вже 4 місяці ледь виживає в СІЗО номер 1 міста Симферополя. Валентин Виговський, наприклад, 7 років, 5 з яких в камері одиночці. Наші діти залишились без батьків, сім'ї без синів, братів та чоловіків. Серед присутніх колишні заручники Кремля Володимир Балух, Станіслав Васєєв, Микола Семена та Олег Сенцов. Він каже, дуже радий, що попри жорстокі тортури Владислав Єсипенко залишається вірним собі та Україні. Вже пройшов тортури. Я вважаю, що зараз через цей наголос його більше не будуть катувати. Попереду суд, попереду срок, попереду очікування і боротьба. Я вірю, що Влад та інші наші хлопці, які знаходяться в полоні у Путіна, в Криму, в Росії, на Донбасі, це все полонини Путіна, бранці Кремля, вони будуть звільнені. А ця недобита імперія буде зруйнована. Слова надії та підтримки бранцю висловили і у Вінниці. На Європейській площі розповіли історію затримання Владислава Єсипенка у березні цього року, після того, як він знімав опитування людей про відзначення дня народження Тараса Шевченка в окупованому Сімферополі. За словами організатора акції Енвера Шерефієва, мали на меті привернути увагу до сфабрикованих справ в окупованому Криму. Після задержання його в течение 2 дней пытали электрическим током, по голому телу били мокрым полотенцем, не подпускали независимых адвокатов для того, чтобы выбить нужные для следствия показания от данного журналиста. Но в первом судебном заседании, когда он уже его начали защищать наши адвокаты, он признался в том, что против него были применены пытки. Поруч встановили стіл, де кожен бажаючий зміг написати особисте звернення до Владислава Єсипенка та інших політв'язнів. Організатори просять писати листи російською мовою та політично нейтрально, щоб звернення пройшло російську тюремну цензуру. Я писав трохи про себе, написав слова надії, слова підтримки політв'язням, щоб коли вони це читали, щоб вони отримали хоч трохи позитивних емоцій. Сподіваюсь, такі, які дали їм надії, писав, що ми в будь-якому випадку будемо за них боротись, щоб не стало, що їх випустять і замість них знайдуть інших політв'язнів, ми будемо боротися за них теж, і щоб не сталося. Я розумію, що ця акція, ці листи – це не шлях до вирішення проблеми, але це те, що ми можемо зробити безкорисно, ми можемо допомогти, ми можемо вкласти частинку своєї душі ось в такі невеличкі матеріальчики від себе. І мені б хотілося, щоб кожен сказав якісь свої теплі привітання або передав вінницький от такий кличок малесенький туди, до нього, щоб він розумів, що про нього знають. Владислава Єсипенка триматимуть в СІЗО Сімферополя щонайменше найближчі півроку. Так постановив окупаційний райсуд міста. На підтримку бранця, якому окупанти закидають незаконне виготовлення зброї та співпрацю з українськими спецслужбами, організовано онлайн-флешмоб. Усіх небайдужих просять викладати фото та писати пости у соцмережах з хештегом «Свободу Єсипенку» українською чи англійською мовою. Владислав Стожук, Заман, АТР. Політв'язням! Свободу політв'язням!